Всім вітання! І знову ви на моєму каналі Ліки на крилах бджоли. Майже всі з вас знають такий дивопродукт бджільництва, як прополіс, і навіть трішки його використовують. Але більшість навіть і не уявляє, наскільки широка сфера його впливу і цілющі властивості на організм людини. Серед всіх продуктів бджільництва прополіс виділяється особливою цінністю. В його складі більше 200 різних сполук. Крім того, до складу входять амінокислоти, практично всі відомі вітаміни і ферменти. Унікальний склад прополісу і визначає його цілющі властивості. Прополіс – найсильніший природний антибіотик. Він має дуже сильні антисептичні, антибактеріальні і протизапальні властивості, знищує понад 100 видів бактерій, грибків і вірусів. Серед них збудників туберкульозу, сифілісу, дифтерії, грипу і не тільки. Якщо до синтетичних антибіотиків мікроби рано чи пізно звикають, то звикнути до прополісу їм не вдається. Крім того, синтетичні антибіотики знищують не тільки шкідливу, а й корисну мікрофлору, що може викликати нові захворювання, а при лікуванні прополісом цього не спостерігається. Прополіс – надзвичайно сильний знеболювач і дезінфектор, за силою дії перевищує новокаїн у 5 разів. Він містить до 30% фенольних сполук, які запобігають онкологічним захворюванням. Під впливом прополісу нові здорові клітини розвиваються так, як потрібно, а ракові ліквідуються або сповільнюють свій ріст. При лікуванні онкології і проходженні хіміотерапії прополіс дає колосальну підтримку імунітету. Ці властивості дозволяють додавати прополіс в схему лікування багатьох хвороб. Настоянка прополісу чудово допомагає боротися з грипом, різними вірусними захворюваннями, хворобами верхніх і нижніх дихальних шляхів, ангіною, хворобами порожнини рота, запаленнями вух і носа, ринітом, гайморитом. Настоянка з прополісу використовується при проблемах із зором. Цей препарат швидко і ефективно знімає любі запалення, усуває інфекційне вогнище, сприяє загоєнню і регенерації клітин. Добре приймати прополіс профілактично в зимовий і весняний період для профілактики гострих респіраторних захворювань, вітамінозу, неврозів. Він чудово піднімає імунітет. Також було виявлено протигрибкову дію прополісу, що значно розширило його сферу впливу. Грибкова інфекція часто є вторинною. Вона приєднується до бактеріальної або вірусної, що вкрай ускладнює перебіг хвороби. У таких випадках використовують кілька медикаментозних засобів, окремо проти бактерій і грибків. Настоянка з прополісу надає комплексний вплив і є хорошою профілактикою ускладнень. Вона показана при лікуванні хвороб шкіри, екземі, дерматитів, опіків, фурункульозу. У цьому заслуга також її регенеративних властивостей, які чудесним чином відновлюють здоровий стан тканин. Не можна не згадати користь прополісу для нервової системи та головного мозку. Він добре заспокоює, нормалізовує роботу нейронних зв'язків, допомагає подолати стрес, депресію, знесилення, знімає головні болі і нормалізовує сон. Настоянка з прополісу чудово очищає судини від шкідливого холестерину, що робить їх еластичними, добре прохідними. Під час важкої розумової роботи прополіс надає теж неоціненну допомогу. Мозок швидко відновлюється і починає працювати ще краще. Він допомагає поліпшити пам'ять, в тому числі і у літніх людей. Дія настоянки з прополісу для боротьби з віковими змінами вражаюча. У літніх людей відновлюється пам'ять, збільшується швидкість мислення, скорочується час реакції. Так що можна сміливо говорити, що прополіс продовжує молодість. Широке застосування прополісу здобув і в області гастроентерології. Настоянка з прополісу чудово лікує язву і гастрит, знімає запалення,
загоює рани, покращує метаболізм і запобігає бродильним процесам і налагоджує травлення в шлунково-кишковому тракті. В гінекології і урології прополіс також застосовується. З його допомогою лікують ерозії шийки матки, простатит та інші захворювання. До всього іншого, прополіс володіє антисептичною властивістю, тому процедури з ліками на його основі призначають при геморої. Настоянка з прополісу має бути обов'язково в домашній аптечці кожної сім'ї. Це ваше здоров'я і довголіття. А як застосовувати прополіс при лікуванні різних захворювань, я вам розповім в наступному відеоролику. Кому це цікаво, підписуйтесь на мій канал. Я з задоволенням поділюсь своїми знаннями. А зараз прощаюся з вами. Бажаю кожному здоров'я, процвітання і здійснення мрій.